Тором, а ще з новими подарунками та новими солодощами. Це ти правди кажеш, Денисе, але я більше чекала не цукерок, а велику іграшкову кухню для своєї ляльки. І що ти думаєш, Дід Мороз виконав моє бажання? Так, звичайно, він вміє це робити. Що там казати? От я мрію про набір з лицарями і конями. І саме їх я знайшов під ялинкою. Тепер у мене є солідна армія. Хочу з маленькими конями. Чому це все має бути великим? Маленькі коні, наприклад, мені більше подобається. Але це я кажу про поні, на яких так весело і зовсім не страшно їздити. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Дійсно, свої маленькі, але навпрочуд міцні спини поні з охотою підставляють юним вершникам. Хоча не усім, а тільки тим, хто має лагідну вдачу і щось солодке у кишені. Ці мініатюрні коники, як і більшість телеглядачів нашої програми, неабиякі ласуни. Лише побачивши в лоточку порізану моркву, так гарно починають випрошувати її тупочучи копицем, що відмовити практично неможливо. Талант! Харчуються вони в основному овсом, сіно взимку, влітку пасуться, зелена маса подається і також коренеплоди. Ну, вони також і люблять, щоб їх пригощали ласищами. Якщо вони у нас поводяться дуже чемно, то отримують маленький шматочок цукру, пригощаються. Люблять яблучка, шматочки фруктів, мої черевики. Шетлендські поні, яких утримують у нашому зоопарку, одна з найдревніших та найсимпатичніших порід у світі. Погляньте лише на їхню густу гриву з розкуйовдженими чубчиками, з-під яких визирають трохи сполохані великі добрі очі. Втім, характер у них, як і у нас, буває різний – норовливий, впертий, довірливий. Вони дуже добрі, вони дуже чемні, виховані, люблять дітей. Надзвичайно грайливі, от уже облизав мені черевика повністю, кусатися будеш, так? Між собою, вони дуже люблять бігати, лагідно покусують один одного. Коли випадає сніжок, люблять кататися в сніжку. Ну, побігати їм основне, це ж коники, хоч і маленькі, правда? Нас в парку ми їх тримаємо для того, щоб катались дітки маленькі. В кожного з наших коників є своя збруя, скажімо так, поводочок, уздечка, сідло, в кожного своє, індивідуально пошите. А ще поні чистюлі і дуже люблять, коли їх чистять, розчісують до блиску гриву, піклуються про копиця. Тільки після того можна вволю бігати та гратись. До речі, а ви знаєте, що сплять вони виключно стоячи? Така вже особливість. Але ж і вони особливі, чи не так? Перші поні з'явилися на торф'яних болотах Великобританії. Можливо, якісь гноми їх вивели для себе, щоб їздити верхи. Я в одній енциклопедії про тварин читала, що ці невеличкі коники такі трудяги. Уявляєш, вони можуть перевозити вантаж, який у 20 разів перевищує їхню вагу. Знов ти про свої енциклопедії. От я нещодавно відкрив для себе цікавенну книгу з приходами різних тварин. Там такі витівки, такі історії і такі чудеса, що навіть комп'ютерні ігри не хочеться грати, або чим швидше прочитати. Друзі, а ви ще не знайомі з дивовижними пригодами у лісовій школі Всеволода Нестайка? Тоді чим швидше долучайтесь до компанії тих читачів, які вже встигли надірвати собі животів від кумедних ситуацій, у які потрапляють головні герої – зайчик Кося Вухань та його друг їжачок Колько Колючка. Вистачає в цій книгі і небезпеки. От, зокрема, наші герої борються із шмафією на чолі із шакалами-бацилом та такими рекетирами-шакалами. А також, діти, ви дізнаєтеся, як міг вщеклувати Ледарило Дурандас, злий чарівник з іншого казкового лісу. Так, також наші герої зустрінуться з інопланетянами, будуть шукати коліщатку від єдиного в лісі годинника, який хтось вкрав. Також наші герої
будуть користуватися такими новинками техніки, як в нас є комп'ютери, а в них казк'ютери. Також в нас телефони мобільні, а в них чаріфони. А ще наших деяких героїв приводять іноді до школи, привозять на чарівному мерседісі. Що вміє робити таємний агент Порча? Як учні потрапили у павутинію? Який секрет приховує Вася Кицин? Хто такий енелолик і жахоб'як та коли любить з'являтися загадковий Яшка? Які знайомства водить вчитель фізкультури Макак Макакович? І кого боїться злісний господар зими Крижан Холодрига? Та як, зрештою, учні лісової школи умудряються і гарно вчитися, і весело відпочивати? Усе це на сторінках цієї казкової історії. Я думаю, діти, що коли вам потрапить до рук ця книжечка, ви не зможете від неї відмовитись і дочитаєте від початку до кінця. А тоді у вас так само виникне бажання порадити її прочитати не тільки своїм друзям, однокласникам, а також і зацікавити своїх батьків. А чому усілякі чудеса тільки в книжках бувають? Я теж можу помахати руками. Ну і що? Нічого. Цьому теж треба вчитися, як куди змахнути, що за чим сказати, куди подивитись. Ти ж сама знаєш, що фокусник вмієш виробляти. То кролика шапки дістати, то квітку начарувати з повітря. Погодьтеся, якби фокуси показували цілісінький день, вони все одно не набридли б. І якщо зникнення фокусника на сцені, розпилювання асистента, магічні трюки високої складності з довгими часами тренувань та клопіткої зосередженості, то секрети найпростіших, але теж цікавих, можна дізнатись і вам. Для початку подивимось, як це робить професіонал, червона серветка якого загадковим чином може з'явитися то у вашому вусі, то під рукою, то у капюшоні. Чари-бали, чари-бри, її хустинка зникне і пропаде. Так, секундочку, в кого з'явилась хустинка, зараз ми перевіримо, в кого з'явилась хустинка, так. Секундочку, так стій, так стій. Так, беремо тихі руки. Бачу хустинку. І так, зараз у нього десь твоє вуха. Вмухай з тої сторони, що стоїш, вмухай. Вмухай. О! Звичайно, фокусники неохоче діляться своїми знаннями, але для наших глядачів приємний виняток. Отож, готуйте дві серветки, нагострюйте увагу та вушка і запам'ятовуйте. Беремо їх і розгортаємо обидві. Розповідаю, що потрібно буде робити. Потрібно взяти одну серветку, розгорнути, ось так. Розгорнули, розгорнули. Розгорнули, так, чудово, і розстелили її на столик, ось так. А іншу серветочку беремо і зіжмакуємо. Ось так, зіжмакали. Тепер беремо цю серветочку і скручуємо, ось так. Ось такі маніпуляції ми робимо до того, як йдемо показувати фокус. Десь ось там за дверима зробили, прийшли, кажемо, у мене є звичайнісінька серветочка. Показуємо одну руку, перекладаємо іншу, правда? У нас же ж нічого там всередині немає. Так, показали. Тоді розповідаю, як потрібно робити фокус. Розгортаємо серветку, ось так. Розгортаємо. Так, чудово. Ось цю ховаємо собі в руку, ось сюди. Бачите, вона в мене заховалася. Хоп, і заховав в руку. А цією трішки помахали, відволікли увагу, кажемо, ось там серветка. Помахали, відволікли, так? Так. І кажемо, зараз я цю серветку розірву. Зверху кладемо яку серветку? Порвану. А знизу дістаємо яку? Зіжмакану цілесеньку. Але обов'язково потрібно почаклувати, треба сказати чари-бари, чари-бри. І дістаємо знизу ось таку цілесеньку серветочку, так? І розгортаємо, розгортайте, виходить, так? Розгортайте. І в нас ціленька, так?
А знаєте, що робити з цією порваною серветкою в руці? Знаєте що? Треба на неї подмухати так. І також розгорнути її ціленькою. Ось так. І в мене дві ціленькі вийшло. Сподобався фокус? Такий фокус неодмінно вийде у кожного, але для бездоганності виконання перед тим, як дивувати рідних чи друзів, відпрацюйте його кілька разів на самоті. Ось так от, малеча, якщо ви хочете навчитися фокусів, то вам обов'язково треба дивитися нашу передачу. От такої! Тепер буде кілька нових завдань на тиждень. Потренуюсь фокус, спробую його відгадати, як та червона серветка опиняється в різних місцях. А ще хочу, щоб ти мені дав прочитати ту книжку про невгамовних лісових учнів. Звичайно, дам! А ти приходь до мене і разом змайструємо годівничку для птахів. Домовились? Домовились! До зустрічі!